привет! В этом канале на 2 ват. Мы сегодня маем нашого друга з минулих часин, Тоторо. А сьогодні ми будемо відкривати отакий набір. Але не кажи. Не кажи, що це. Нефом. Починаємо розпаковувати. Давай. У нас сьогодні немає світла і ми це знімаємо відео десь. От, що ми сьогодні будемо відкривати? РПГ! Відкриваємо? Так. Давай, обертай. На тим боку. Покажи, якими патронами стріляли. Оце їхні патрони. Два. Причіпляй. І ставимо патрони. Давай. Ти знаєш, як стріляти? Та знаю. Ні, не натискати, а притискати оце до себе. Тому треба натиснути до плей. Зараз, ай, тоді коробку давай. Немає якихось знати інструкцій. Я спробую зараз з кнопкою. Ні, кнопка там не працює. А, на, дай. Ні, ще одного не знаю. А ось, дивіться, зараз я вгнав та буду писати. Ай! Да. Всім па-па і до зустрічі! Чекайте нових відео!